Синій екран смерті – один з головних ворогів ПК-юзерів. Помилки, що викликають його, змушують вашу нервову систему розчинятись в злості, а також мотивують на пошуки. Безуспішні пошуки. Сьогодні ми розповімо вам, як виправити помилку відео TDR Failure. Розкажемо про декілька методів, один з яких є 100%-овим. Ексклюзивна інформація для підписників каналу Artline. Помилка відео TDR Failure пов'язана з відеокартою, а саме її драйверами. Саме так кажуть в інтернеті, пропонуючи обширний список методів, які, на жаль, не є дієвими. Я зустрічався з цією помилкою на Windows 10, тож вирішив перейти на Windows 11, щоб її позбавитися. Результат не був виправданий, адже вона так само з'являється і на новій операційці. Розповімо про два методи. Другий дозволить вам ефективно боротись з помилкою, проте і перший не варто оминати. Для початку вам потрібно завантажити найновішу версію драйвера з офіційного сайту розробника. Якщо така версія вже встановлена, завантажте попередню версію з архіву. Далі завантажуємо програму DDU і витягуємо її з архіву. Вам потрібно правильно переставити драйвера в безпечному режимі, видаливши повністю версію, яка у вас є. Перед виконанням будь-яких комбінацій відключаємо інтернет, адже система може автоматично підтягувати драйвери до відеокарти, а нам цього не потрібно. Інтернет виключили, протискуємо Win плюс R, вписуємо команду msconfig. В вікні переходимо до вкладки Boot і ставимо галочку на Safe Boot. Перезавантажуємо комп'ютер в безпечному режимі, після чого знову протискуємо WinR. Вписуємо msconfig, заходимо до вкладки Boot і знімаємо галочку з безпечного режиму. На деяких версіях системи вона знімається автоматично, але радимо перевірити. Потім заходимо в програму DDU. Обираємо тип пристрою, графічний процесор і нажимаємо кнопку «Видалити» та «Перезавантажити». Ваш драйвер буде видалено, комп перезавантажиться. Час ставити свіжий драйвер. Можемо обрати експрес-встановлення, та якщо бажаєте вибіркове, не ставте галочку на пункті «Чиста установка». Часто вона є причиною виникнення помилки. Ставимо новий драйвер і перезавантажуємо ПК. Проблема повинна бути вирішена. Другий метод є 100%-овим, проте він буде корисний тільки в випадках, коли помилка вибиває при використанні деяких програм чи ігор. Не знаю чому, але в Microsoft на це не звертають уваги, тож доведеться вирішувати ручками. Права кнопка мишки, відкриваємо панель NVIDIA. Якщо у вас Windows 11, натисніть додаткові параметри, після чого з'явиться панель. Обираємо пункт Manage 3D Settings, потім пункт Program Settings. Згодом нажимаємо кнопку Add і вишукуємо ярлик програми чи гри, з якою виникають проблеми. Додавши його, спускаємось нижче і знаходимо пункт Power Management. В ньому ставимо Prefer Maximum Performance. Вуаля! Помилки більше не буде. Так робимо з кожною програмою чи грою, в якій вона з'являється. Купити сучасну ігрову збірку завжди можна на сайті інтернет-магазину Artline. Наші комп'ютери дозволять вам грати та працювати з максимальним комфортом. Підписуємось на канал і ставимо лайк цьому відео. Це для нас найкраща подяка.